Доброго ранку, колеги та телеглядачі, в ефірі новини. Четверо людей загинули, ще двоє госпіталізовані. Аварія сталася вчора о 5 ранку на трасі Житомир-Могилів-Подільський в селі Жежелі Вінницької області. За даними правоохоронців, водій Мазда рухався в бік Вінниці, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Фіат Добло». Загинули дві пасажирки Мазда 1976 та 1998 років народження, жителі Київської області та пасажирки «Фіат Добло», чоловік та жінка 1944 та 45 років народження, мешканці міста Гайсин Вінницької області. Обидва водії, 29-річний житель Київської області та 42-річна мешканка міста Гайсин, з тілесними ушкодженнями різного характеру у важкому стані, доставлені до Козятинської районної лікарні. Винуватцю загрожує до 10 років ув'язнення. До кінця травня у Вінниці запрацює зелена хвиля. Злагоджена робота світлофорів, яка дозволить водіям їхати не зупиняючись, встановлять її на магістральних вулицях з найбільш інтенсивним рухом. Це Київська, Лебединська, Бреславська та Немирівське шосе. Коли зелена хвиля запрацює, то на дорогах з'являться спеціальні повідомлення для водіїв із зазначенням рекомендованої швидкості. Наразі проводяться розрахунки з її визначення. Взяти на аналіз матеріал малоінвазивним методом вінницьких фахівців вчили лікарі з Києва. Майстер-клас прийшов на базі Подільського регіонального центру онкології. Дотепер таку маніпуляцію у Вінниці не проводили. Ця операція дозволяє визначити вид пухлини і встановити правильний діагноз. Детальніше Наталя Колодій. Галині Білик, 66 років, говорить, на здоров'я ніколи не жалілася. Раптом почала різко втрачати вагу. У грудні місяці я бронхітом дуже кашляла гасеню і почала дуже тут біль. Дуже боліло тут. Але я ходила до врачів, вона послухала бронхіт. Ну, спалення нема, сказала. Ми робили біопсію один раз і бронхоскопію. І просто аналіз показав, що нібито просто запалення там бронхів. Потім другий раз знову ми робили і знову показало нібито запалення. Аби визначити діагноз і почати лікування, жінка разом з донькою приїхала з Хмельниччини до Вінниці. У Подільському регіональному центрі онкології в Галини беруть матеріал на дослідження. Це дуже хороша процедура. Надіємося, що буде все добре. Дотепер таку маніпуляцію у Вінниці не проводили. Поділитися досвідом приїхали фахівці з Києва. Завідувач відділення торакальної хірургії дорослих Київської міської клінічної лікарні номер 17 Віталій Соколов говорить, діагностику злоякісних і доброякісних пухлин грудної клітини запровадили у себе 3 роки тому. Беруть матеріал на аналіз малоінвазивним методом, досліджують його під мікроскопом і встановлюють діагноз. Потім призначають адекватне лікування. Є спеціально сконструйована голка. Ми не використовуємо для взяття матеріалу з будь-яких частин грудної клітки розрізів. І фактично під місцевим знеболенням можливо отримати достатню кількість матеріалу з вогнища чи тієї чи іншої ділянки, яка по іншим засобам дослідження, таким як комп'ютерна томографія чи магнітно-резонансна томографія, бачаться ненормальними, нездоровими. І дуже важливо, щоб не застосовувати інші, більш травматичні засоби дослідження на ранній стадії, без якогось періоду спостереження, а відповісти на питання, що це за хвороба, саме в теперішній момент. Маніпуляція триває протягом 15 хвилин під місцевим знеболенням. Доцент кафедри променевої діагностики та онкології Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Андрій Ткач каже, після операції пацієнт не потребує стаціонарного лікування. Це дійсно сучасний рівень. Це те, що може надати такий поштовх для розвитку, ще більшого розвитку онкології, зробити наш онкоцентр дійсно таким, знаєте, флагманом онкології в регіоні взагалі. Але саме головне – це все-таки покращення якості життя наших пацієнтів, діагностики, якості життя. У майстер-класі взяли участь лікарі з Хмельницького, Тернополя та Черкас. Вартість процедури вінницькі лікарі не називають. У Києві така маніпуляція коштує 2 тисячі гривень. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця.
У місті Барна в Вінниччині на одній з вулиць поставили музичну лавку. Сидіння зображено у вигляді клавіш фортепіано, а спинка – це нотний стан із скрипічним ключем. Лавка стоїть коло міської музичної школи. Вуличну експозицію доповнюють ліхтарі у вигляді чоловічків, що грають на різних музичних інструментах. Креативна доріжка веде до музичної школи, яка знаходиться на вулиці Леонтовича. І тепер про погоду. На цю годину на території Вінниччини хмарно. Стовпчики термометрів фіксують 11 градусів тепла. В день до 16, вище нуля, дощитиме. На цьому мить у мене все. Наступний випуск новин. Дивіться, як завжди, о 8:00.